Доброго дня, шановні студенти. Ми продовжуємо наш курс обчислення геометрії та алгебри. І сьогоднішня наша чергова лекція, коротенька лекція номер 11, буде присвячена правилу Крамера розв'язування лінійних систем лінійних рівнянь та обернення пропорцій. Ну що ж, ми починаємо. Ми розглянемо формули, що пов'язують детермінанти з розв'язками систем лінійних рівнянь. Нехай маємо систему лінійних рівнянь матриця А помножити на вектор х дорівнює вектору b, де відповідно матриця А є елементи матриці А є стовпчики векторів А1, А2 і так далі, АН. Через А і Б ми позначимо матрицю, яка отримується з матриці А заміною і того стовпця на вектор Б. Теорема. Або ще як його називають, її називають правило Крамера для розв'язування систем лінійних рівнянь. Якщо А оборотна матриця n-го порядку, то система А помножити матриця А помножити на вектор х дорівнює вектор B має єдиний розв'язок. Причому цей розв'язок обчислюється за наступною формою: х і d дорівнює детермінант матриці А і Б поділити на детермінант матриці А для будь-яких і від одиниці до n. Доведення. Маємо, що А і х так, це є А помножити на матрицю одиничну, так як і ти стовбець замінений вектором х і так. А отже, це буде матриця ось такого вигляду, де стовпцями будуть вектори А, Е1, А, Е2 і так далі, А, Х і так далі, А, І, Н. Так, ну, відповідно, А, Е1 це дорівнює А1, А, Е2 дорівнює А2, А, Х дорівнює Б, так, і так далі, А, Е, Н дорівнює А, Н. Ну, а оце є насправді матриця А і Б. Оскільки визначник добутку матриць дорівнює добутку визначників цих матриць, то детермінант матриці А на детермінант матриці і х, це детермінант добутку матриці А на А і х, так, і це дорівнює добутку детермінант, це дорівнює детермінанту матриці А і Б. Разом з тим, детермінант матриці і х, так, коли ми заміняємо і той стовпець на вектор х, так, дорівнює х і, що випливає з розкладу цього визначника за і тим рядком. Але і тим рядок розписали, так, і це отримуємо. Таким чином, детермінант матриці А помножити на х і дорівнює детермінанту А і Б, так, звідки діленням на детермінант матриці А, нам відомо, що детермінант матриці А відмінний від нуля, оскільки матриця А є оборотна, ми завершимо доведення нашої теореми. Приклад. Розв'язати систему лінійних рівнянь. 3х1 плюс 2х2 дорівнює 2, мінус 5х1 мінус х2 дорівнює 1. Розв'язок. Обчислюємо визначник матриці системи, дельта, так, це який буде 3, 2, мінус 5, мінус 1, так, мінус 3, мінус 5, мінус 5 помножити на 2, так, мінус 3 плюс 10 дорівнює 7. Оскільки цей визначник відмінний від нуля, то система має єдиний розв'язок. Знаходимо далі дельта і, це замість першого, першого стовпчика ставимо стовпчик 2, 1, так, вільних членів, і рахуємо. Визначник цієї матриці буде мінус 2, відняти 1, множити на 2, буде мінус 4. Дельта 2. Визначник у цієї матриці, так, розглядаємо матрицю замість другого стовпчика, ставимо стовпчик вільних членів. І рахуємо 3 відняти, мінус 5 помножити на 2, це 3 додати 10 дорівнює 13. Отже, ми маємо, що х1 дорівнює мінус 4 сьомих, і х2 дорівнює 13 сьомих. Зауважимо, що розв'язувати системи лінійних рівнянь за допомогою формул Крамера
В загальному випадку неефективно. Надалі ми ось такі формули будемо називати формули Крамера, в честь тої людини, яка придумала її. Ці формули зручні для розв'язання систем другого чи третього порядку. Для систем вищих порядків зручніше використовувати метод Гаусса. Незважаючи на це, формули Крамера мають велику теоретичну цінність. Також зауважимо, що за допомогою визначників детермінанта А і Б, так, і від одиниці до Н, можна визначити, коли система лінійних рівнянь АХ дорівнює Б є несумісною або має безліч розв'язку. У двох цих випадках детермінант матриці А дорівнює нулю, причому всі детермінанти А і Б і від одиниці до N одночасно або рівні нулю, або ж відмінні від нуля. Отож, ми маємо систему лінійних рівнянь AXB є несумісною, тоді і тільки тоді, коли детермінант матриці А дорівнює нулю, і детермінант матриці А і Б відмінний від нуля для всіх І від одиниці до N. І система лінійних рівнянь має безліч розв'язків тоді, лише тільки тоді, коли детермінант матриці А дорівнює нулю, детермінант матриці А і Б дорівнює нулю, так для всіх І від одиниці до n. Зрозуміло, що у випадку 2 за формулами Крамера не можна описати розв'язки системи лінійних рівнянь АХ дорівнює Б. Значення. Нехай матриця розміру А, М на М має елементи А і Й, то в числовому алгебраїчні доповнення всіх елементів цієї матриці. Матриця це зірочкою вигляду, що А1,1, А2,1, АН, і так далі, АН1, і так далі, А1Н, і так А2Н, і так далі, АНН, так називається приєднаною матрицею, так, яка утворена алгебраїчними доповненнями. Лема. Ця лема має назву про фальшивий розклад визначника. Вона стверджує наступне: сума добутків елементів будь-якого рядка чи стовпця матриці на алгебраїчне доповнення іншого рядка чи стовпця матриці дорівнює нулю. Давайте доведемо її. Нехай маємо матрицю розміром n на n, елементом якого є a і j. Доведемо, що k1 алгебраїчне доповнення al1 плюс і так далі, akn алгебраїчне доповнення aln дорівнює нулю для довільних індексів різних індексів k і l. Справді розглянемо визначник матриці, яка отримується з матриці А заміною l того рядка k тим рядком. Тоді з одного боку він дорівнює нулю, оскільки має два одинакових рядки, а з іншого, розкладаючи його за l тим рядком, знаходимо, що ми беремо, що це є АК1 на АЛ на алгебраїчне доповнення АЛ1 плюс і так далі, АКН на алгебраїчне доповнення АЛН, так. Отже, ми маємо, що така сума АК1 на алгебраїчне доповнення АЛ1 плюс і так далі, АКН на алгебраїчне доповнення АЛН дорівнює нулю. Ну і те, що нам було якраз треба було довести. Теорема. Якщо матриця розміру n на n, елементи якої є а і j оборотна, так, то обернена до неї має вигляд. Це обернена величина детермінанта А помножити на матрицю, яка складається з алгебраїчних доповнень до матриці А і транспонована. Тобто приєднана ця матриця, про яку ми говорили, це з зірочкою. Наведення. Безпосередньо обчислимо добуток А помножити на одиниці детермінант матриці А на це зірочкою. На діагоналі елементи матриці А помножити на це зірочкою за лемою про фальшивий розклад визначника дорівнює нулю, а діагональні визначнику матриці, оскільки є сумами елементів певного рядка на алгебраїчне доповнення того ж рядка. Таким чином ми отримуємо, що А помножити на обернену величину детермінанта матриці А помножити на матрицю С дорівнює одиничній матриці. А це означає, що обернена матриця до матриці А дорівнює обернення величині детермінанта матриці А помножити на матрицю С зірочка. Отже, доведена теорема фактично стверджує, що обернена до матриці А є транспоновою матрицею алгебраїчних доповнень елементів матриці А, які поділені на визначник матриці А. Ну що ж, я на цьому завершую мою коротеньку лекцію. Дякую вам за увагу. Прошу про те, що ви прослухали цю лекцію, повідомити мене на мою електронну пошту, яка буде вказана вам у соціальній мережі. Дякую за увагу. До побачення.